Свято Покрови Пресвятої Богородиці відзначили сьогодні у Києво-Печерській лаврі. Молебні та літургії відбулися в усіх її храмах, а подивитися на урочисте богослужіння приїхали тисячі вірян з усієї України. Усі подробиці в матеріалі наших кореспондентів. Відрання крізь головні ворота в лавру пройшли кілька тисяч вірян. Приїхали без перебільшення із всіх областей України, навіть з окупованих територій. Кажуть, Покрова Божої Матері – одне із тих свят, яке не можуть пропустити. У нас взагалі є традиція, ми кожне воскресіння, де б ми не знаходились, намагаємося потрапити в храм. Тому, коли взагалі святий праздник Покрова, виходить потрапити обов'язково. Для мене, скажімо так, кожна неділя – це... Кажемо свято, стараюсь кожну неділю ходити, ну сьогодні теж. На честь свята в усіх лаврських храмах відбулись святкові богослужіння. В одному з них літургію провів намісник Києво-Печерської лаври. Вважається, що саме у цей день давнє військо намагалось захопити центр православ'я, тодішній Константинополь. Однак мешканці столиці звернулись до Божої Матері з проханням про порятунок, і Богородиця їм допомогла. Я всіх наших жителей страны нашей Украины, все, кто находится за рубежом и во всем мире, и православных христиан, и неправославных, кто исповедует Христа, и кто далек от Христа, всех поздравляю с праздником, потому что нам всем нужен покров Божьей Матери, как покров нашей мамы родной, и пускай Господь всех-всех хранит в мире и единомыслии. Церковь никогда не была врагом ни своему народу, ни своей стране, а наоборот, объединяющей силой на пути к Царству Небесному. Потому что у нас один пастырь, одна вера, один народ и одно Царство Небесное, если мы туда попадем. С праздником! І прихожани, і священнослужителі впевнені, Божа Матір оберігає всіх, незважаючи на національність або на статус. За словами лідера опозиційного блоку Юрія Бойко, усі провокації та тиск на Українську Православну Церкву лише укріплюють істину віри українців. Один із найсвятіших праздників християнства – це Покрова Богородиці, завжди вважався праздником, який дає шанс на мир, на спокійство в обществі. И поэтому люди ищут спокойствия в лавре, и так много людей. Знали, что провокации планируются, поскольку националисты, которых раскочегарила сегодняшняя власть, вот этот национализм, вот этот радикализм, они не успокаиваются, они пытаются делать провокации, но очень много людей, это бесполезно. Заполнена лавра людьми, и люди просто не дадут делать такие провокации. До речі, разом з вірянами на територію лаври зайшли кількасот поліціянтів, працівників Служби безпеки та охоронців. А задля більшої безпеки громадян біля кожного входу патрулювали ще й нацгвардійці. Провокації очікували від самого ранку. Наш народ підвластен стадному інстинкту. Якщо захоче людина розібратися, де істина, він захоче. У нас багато не хочуть розібратися, тому не хочуть і слухати. Ближче до вечора усю площу лаври заповнили віряни. З церковними дзвонами почався вечірній молебен. Його провів митрополит Київський та всія України Онуфрій. Молилися, щоб Богородиця допомогла українцям пережити часи агресії та смути. А всім православним не втратити істинної віри. Юлія Жешко, Даніїл Снісар, Богдан Вербицький, Василь Міновщиков, Максим Чеблін, Дмитро Курченко. Подробиці телеканал Інтер. Поліція затримала 122 людини у Києво-Печерській лаврі. За повідомленням правоохоронців, чоловіки спортивної статури від самого ранку з'явилися на території монастиря. Затримані не чинили опору та добровільно сіли в автозаки. Деякі з них представилися поліції семінаристами. Майже 70 людей відрядили до районних відділень, де встановлювали їхні особи. Деякі молодики до вечора залишалися біля одного із входів до лаври. Їх заблокували спецпризначенці.